Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 лютого. Сьогодні у випуску. Інклюзивно-ресурсні та центри безпеки. Як громадам реалізувати масштабні проекти? Грип наступає. У Сумах одна школа і 32 класи на карантині. Півтисячі легкоатлетів змагалися у Сумах за звання чемпіона України. Проблеми і перспективи об'єднаних громад Недригалівського району. Створення в ОТГ інклюзивно-ресурсних та центрів безпеки. Про все це говорили під час обласної апаратної наради. Найбільш гостро постало питання нестачі фахівців як на вторинній, так і на первинній ланках медицини. Більше дивіться в сюжеті. Засідання розпочинається з кадрового призначення. Посаду завідувача сектору взаємодії з органами державної влади та місцевого самоврядування обіймає Ольга Євенко. Останні 4 роки вона працювала начальником відділу забезпечення доступу до публічної інформації. Далі заслуховують керманичів Недригалівського району, на території якого функціонує 3 об'єднані громади – Недригалівська, Вільшанська та Куровинська. На території району залишилося це одна селищна, Тернівська селищна рада і 4 сільських ради – це Червонослобідська, Сакунихська, Засольська і Курманівська, які визначаються в подальшій своєму виборі приєднання. При об'єднанні майже 7-тисячна вільшанська громада стикнулася з першими проблемами. На початку створення ОТГ, говорить сільський голова, не отримали державної субвенції на розвиток інфраструктури. Тому цілий рік функціонували як окремі сільради. Нині вивчають реальну ситуацію надходжень, щоб планувати розвиток території. Як повинно відбуватися, скажімо, життя в нашому районі в умовах того, що є вже 3 ОТГ, то це питання нас всіх цікавило, починаючи з лютого минулого року. І ми постійно це питання піднімали на рівні районної державної адміністрації з тим, що нам необхідно сісти і домовитися, як буде діяти ПМСД, як буде діяти районний відділ освіти і по всіх напрямках. Чомусь нас тоді не чули. Зараз питання стоїть про ПМСД, але ПМСД, я так розумію, на рівні держави сьогодні ми до кінця не розуміємо, як медицина буде фінансуватися. Ми виділили кошти на утримання повністю всіх закладів медицини на перше півріччя. Загалом на співфінансування закладів спільного користування Вільшанська громада виділила 6 мільйонів гривень. Кошти спрямують на утримання ЦРЛ, територіального центру, музичної школи та архіву. Стоїть питання і спільного забезпечення учбового комбінату, ДЮСШ і будинку дитячої та юнацької творчості, що на балансі Недригалівської ОТГ. Наступна – Куровинська громада, наймолодша в районі, їй 2 місяці. Вже встигли затвердити бюджету 22 мільйони гривень і взяти на баланс майно. Відбулася передача навчальних закладів, їх 2 на території сільської ради. Це Куровинська загальноосвітня школа 1-3 ступенів у статусі опорної і Томашівський навчально-виховний комплекс. Мережа закладів культури в громаді представлена 9 закладами, це 3 сільські будинки культури, 2 сільських клуби і 4 бібліотеки. На сьогодні ми забезпечуємо збереження та повноцінне функціонування колектив художньої самодіяльності кожного закладу культури, серед яких 4 народних. У процесі проведення інвентаризації на баланс сільської ради вже прийнято внутрішні дороги, об'єкти вуличного освітлення, меморіальний комплекс. Недригалівська громада має понад 10 тисяч населення і планує розширюватись в межах перспективного плану. Однак відповідей від решти сіл чекають у досі. Завдяки спільному проєкту ЄС ПРООН місцевий розвиток, орієнтований на громаду, знайшли фінансування для 2 кооперативів у Хоружівці та Недригайлові. А ще виграли проєкт реконструкції місцевої школи з ДФРР. Досягнень чимало, та найголовнішим вважають капітальний ремонт доріг. Проведений капітальний ремонт дороги вулиці Іванниці. Будівництво вуличного освітлення – це 2 кілометри зовсім нового освітлення по селу Маршали. 2 мільйони 400 на капітальний ремонт дороги по вулиці Вишнева. Це перший капітальний ремонт, мабуть, за всю історію України в Недригайлові. Оскільки громадам по всій Україні доручили створити центри безпеки, постало питання, чи потрібен такий у Недригайлові. Він являє собою функціональний комплекс, де буде пожежне депо, кабінет дільничного та фельдшерсько-акушерський пункт. Вартість будівництва – від 2 мільйонів гривень.
Дурне діло, воно не хитре. Я при всій повазі, але, от, знаєте, як сказати, сказали згори, давайте робити, да? Центри безпеки, от давайте робити. А треба робити їх там, де є необхідність, де їх немає, ну, насправді. І не витрачати державні кошти, місцеві кошти на те, щоб щось зробити, як воно вже є. Так? Додатково, якщо є необхідність, давайте тоді говорити про додатково. Але знову ж таки, якщо ви кажете, що район об'єднана громада розтягнута, так? І по відстані треба дивитися, де можливо, де його треба робити, не в самому Недрягайлові. Давайте казати про те, що Мінрегіон буде пообіцяв міжнародну технічну допомогу тим громадам, які перші підуть, які будуть ризикувати своїми коштами в першу чергу. Недрягайлів і Краснопілля, ну, вибачте, витратилися вже на проекти. Десятки нарад, Бог з ним, це ми знімаємо. Але дійсно є проблема. Є проблема аварійності, є проблема, ну, завтра, післязавтра у нас буде проблема з відсутністю державної пожежної служби. І вона просто буде реформована, вже указ, постанова Кабміна підписана. Труднощі є і в медичній галузі. Цьогоріч потрібно майже 4 мільйони гривень на закупівлю необхідного лабораторного обладнання та електрокардіографів для первинної ланки. Невирішеним питанням залишається комп'ютеризація та підключення до інтернету. Із 36 закладів підключено лише один. А ще бракує санітарних машин і, головне, лікарів. Центри первинно-медико-санітарної допомоги укомплектовані в Недрягайлівському районі на 57%. В ЦРЛ ця проблема стоїть набагато гостріше. Близько 9 вузьких спеціалістів на сьогодні вакантні. Це ортопеди-травматологи, хірурги, акушер-гінекологи, урологи. Взагалі відсутній сьогодні анестезіолог, що фактично унеможливлює сьогодні а не приймати пологи повноцінно, а не оперувати на повну потужність шляхом фактично вмовляння. Довелося направити одну сьогодні лікаря-анестезіолога. Вона пройде ще спеціалізацію на декілька місяців і почне працювати в Недрягайлівській ЦРЛ анестезіологом. Дякую, Сергій Павлович. У мене пропозиція, я зараз по районах їжу і чую просто, ну, крики душі від керівництва районів, від голів керівників центральних районних лікарень щодо медичного обладнання. Вони навіть готові йти шляхом співфінансування, розуміючи, ну, наприклад, ті ж там рентгенапарати, да, там кролевець і так далі. Говорять про те, що давайте зробимо так: централізовано купіть, це дешевше вийде. Аутсайдером зі створення ОТГ є Лебединський район. Там не утворили жодної об'єднаної громади. Губернатор вимагає пояснень від міського голови. І попереднє керівництво міста зверталося до сільських голів, і ми вже теж зверталися до сільських голів з пропозицією про створення до однієї об'єднаної громади, але звідусіль отримали відмову. Беріть ініціативу на себе і створюйте об'єднану громаду з центром міста Лебединського. Бо 16 рік вже давно минув. Працюйте в цьому напрямку і вдосконалюйте свою роботу для забезпечення потреб і інтересів людей. На Сумщині з 1 вересня мають запрацювати інклюзивно-ресурсні центри, де з 2 до 18 років отримуватимуть дошкільну, загальну і середню профтехосвіту діти з особливими потребами. Де саме з'являться нові установи, мають узгодити депутати на сесіях у березні. Приміщення повинно бути не менше 160 квадратів, а за тими вимогами санітарними і будівельними нормами, які на сьогоднішній день, і ми розіслали пропозиції, рекомендації Мінрегіонбуду, всі побачили, то це спеціальне приміщення, яке потрібно не менше 6 кабінетів різної площі. Єдине, що треба, визначитися сьогодні головам, що це буде єдиний центр. Не потрібно створювати в 3 громадах в місті обласного значення і ще й в районі. Тобто 5 центрів – це недоцільно. Завершилась обласна апаратна нарада врученням почесної грамоти керівнику апарату Сумської ОДА Дмитру Живицькому. Відзнака від Нацради з питань телебачення і радіомовлення за сумлінну працю та особистий внесок у розвиток телерадіопростору Сумщини. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Епідемія грипу все ближче. Інфекційні відділення сумських лікарень переповнені. Про оголошення карантину у школах ще не йдеться, але навчання вже частково призупинене в одній школі та 32 класах міста. Також під час апаратної наради говорили про борги сумського НВО перед працівниками, встановлення газових лічильників та пестициди. На порозі епідемії. Майже 2 тисячі сумчан минулого тижня захворіли на грип та ГРВІ. Більшість з них – діти.
в стаціонарних відділеннях повністю заповнені ліжка інфекційні. Ну, на сьогоднішній день будемо дивитися, якщо буде необхідність, будемо перепрофілювати ліжка. Тобто додаткові, да? Так, ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішнє утро ще ми нічого не перепрофілювали, інфекційні відділення своєю потужністю справилися. Рівень захворюваності змусив відреагувати і освітян. Припинено навчання у 32 класах. 800 дітей були вже захворілими. Це становить 10,5% від загальної кількості дітей шкільного віку у місті Суми. Закрили тільки школу номер 12 повністю. Вона не закрили, вибачте, неправильно виразилась. Призупинила функціонування школи номер 12. Застосовуються протиепідемічні заходи. І взагалі в усіх школах, садочках зараз застосовуються ці заходи. Щоденна доповідь міському голові про ситуацію. Я хочу, щоб ви посилили всі заходи щодо зупинення даної тенденції, щоб у нас такого не було. Здоров'я дітей – це перше, що і найголовніше, що у нас з вами є і буде завжди. Сумське НВО продовжує нарощувати борги. За інформацією міського управління з питань праці, сума заборгованості зросла до 123 мільйонів гривень через невиплату частини січневої зарплати. Реагувати ми повинні на те, що люди не отримують заробітну плату. Тому я прошу вас сьогодні терміново скликати комісію, запросити працівників СНВО і з'ясувати ситуацію, коли, чому і як. Чому не виплатили, коли виплачують і як це буде відбуватися. Парламент вніс суттєві зміни до закону про комерційний облік газу, тому лічильники мають ставити індивідуальні або загальнобудинкові за згодою людей, нагадує мер. «Сумигаз» продовжує встановлювати лічильники індивідуальні, так? Так. Ті, що у них були в програмі. Загальнобудинкові, якщо є якась ситуація, то вони встановлюють тільки за згодою згоди мешканців будинку. А згода мешканців будинку – це 8. Загальні збори 50 плюс 1. Ні, мешканці, які в 2018 році за власний кошт буде встановлено лічильники, тим буде компенсація протягом 12 місяців. Є такий механізм на сьогодні. Прибирати пестициди, що знаходяться в промисловому районі Тепличний, мерія не буде, бо знаходяться вони за межами обласного центру. Ми намагаємося, щоб ці ядохімікати не залишилися в нашому місті, а нам хтось хоче зробити так, що візьміть, не згідно ваших повноважень, зробіть відповідні дії і залиште їх в місті Суми. Нормально. Хто ж нас розумними назве? Єдине, що може зробити місто, говорить мер, це вкотре звернутися до обласної влади з проханням вирішити проблему. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Організація виборів в ОТГ. На Сумщині за круглим столом тему обговорювали депутати, посадовці, експерти та представники громад. Навчання членів виборчих комісій, встановлення меж виборчих округів, фінансування – це основні питання, які виникають під час підготовки до волевиявлення. На Сумщині у 28 об'єднаних територіальних громадах вже пройшли перші вибори голів та депутатів. Учасники круглого столу констатують, Меленець хоч і перший, не грудкою. Все в рамках чинного законодавства. Правило, як запряжеш, так і будеш їхати, ми дотримали в повній мірі. І процес перших виборів був успішним. І детермінуючи цю дискусію і з регіональними експертами, і з представниками громад, важливо якраз дійсно почути ті проблеми, з якими ви стикалися, з тим, щоб мати відповіді на них в майбутньому. Формування об'єднаних громад триває, тому тема виборів актуальності не втрачає. Верховна Рада в першому читанні прийняла виборчий кодекс. Нині є час і можливість внести зміни. Тож обговорення на місцях – важливий процес. В процесі, скажімо так, підготовки вже до другого читання прийняття виборчого кодексу, я сподіваюся, що врахують також і нашу думку, почують регіони, почують саме практиків, які, скажімо так, безпосередніх учасників виборчого процесу в об'єднаних територіальних громадах. Тому що проблеми були, проблеми є. Сподіваюся, що все ж таки з прийняттям виборчого кодексу ми дійдемо до цивілізованого демократичного суспільства. До Верховної Ради вже подано більше 4000 поправок, говорить голова підкомітету з питань виборів і референдумів. Більше 100 депутатів вже внесли свої зміни. Яка в нас не була виборча система, які б не були в нас загальнополітичні аспекти виборів, якщо в нас не буде чіткої, зрозумілої, зручної, справедливої процедури,
ми завжди будемо мати або фальсифікації, або навіть без якихось там серйозних навмисних фальсифікацій чи включань в виборчий процес, просто матимемо хаос на дільницях, матимемо можливі в рамках закону, де формально не буде порушень закону, але такі лазейки, які дозволяють так чи інше впливати на результат. Тому тут би хотілося говорити перш за все про процедуру. Учасники круглого столу озвучили низку проблем, пов'язаних з виборами в ОТГ. Це, зокрема, питання підвищення кваліфікації членів ТВК, відсутність інтернету в сільській місцевості та незнання права учасниками виборчого процесу. Положення виборчого кодексу, яке передбачає, що членами виборчих комісій зможуть бути тільки ті люди, які пройдуть спеціальне навчання, отримують спеціальний сертифікат. В зв'язку з цим виникає риторичне питання, якщо вже зараз ми не можемо знайти достатню кількість членів виборчих комісій, де ми зможемо взяти достатню кількість людей, які пройдуть, готові будуть пройти навчання. Ще одне питання – фінансування виборчого процесу в ОТГ. В законі про бюджет 2018 року на проведення місцевих виборів закладена субвенція в розмірі трохи більше 200 мільйонів гривень. Минулоріч цієї суми вистачило лише на 6 місяців, аби провести перші і позачергові вибори. Тому ймовірно, що це стане фінансовою проблемою самих ОТГ. Усі ці актуальні питання, а також коментарі від експертів, представників ОТГ та громадськості, за словами організаторів дискусії, будуть проаналізовані та допоможуть нардепам прийняти якомога виважене та актуальне виборче законодавство в Україні. Наступні вибори в об'єднаних громадах Сумщини заплановані на квітень. В них братимуть участь дві громади – Андріяшевська Роменського району та Путивльська. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Двоє жителів Шосткинського району загинули під час пожежі. Загоряння сталося у дерев'яній будівлі. Рятувальники говорять про необережне поводження з вогнем. Подробиці далі. Повідомлення про пожежу у селі Богданівка Шосткинського району надійшло опівдні. Пожежникам довелося їхати 15 кілометрів, адже найближча чергова частина знаходиться у райцентрі. Загоряння сталося у дерев'яній будівлі. Під час гасіння у будинку були виявлені тіла двох людей. О 12 годині 22 хвилини вогнеборці локалізували пожежу, а о 12 годині 40 хвилин ліквідували. Всього на гасіння залучалось 6 чоловік особового складу та одна одиниця спецтехніки 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці пожежі працювала слідча оперативна група у складі працівників ДСНС та Нацполіції. Загиблими виявились домовласник 1982 року народження та його знайомий 1987 року народження. За попередніми висновками фахівців, спричинило загоряння необережне поводження з вогнем. Впродовж вихідних в Україні під час пожеж загинуло 22 людини, двоє з них на Сумщині. Загалом з початку року у вогні загинуло 13 жителів області. Рятувальники просять дотримуватися правил пожежної безпеки. За матеріалами обласного управління ДСНС – АТВ. Зустріч весни. 12 лютого слов'яни починають відзначати Масляну. Перший день сирного тижня називають зустріччю. У понеділок заливають крижані гірки, виготовляють солом'яне опудало зими та ходять на млинці до сватів. Здавна вважається, що чим веселіше провести зиму, тим швидшою і теплішою буде весна. Як сумчани готуються до масниці – дивіться далі. Проводи зими були, зустріча весни, це як воно в кінці цього буде неділя. Хто ходить зять до тьощі, тьоща до зятя на блін, хто як попаде, в общем-то. Сьогодні збираємося ввечері піти до сина в гості. Невістка там блінчики готова, так що внука провідати треба. Українська масниця або колоді, як вона називається, тут поведінка так, люди прощення пробачають один одного і більш спокійно. Ми млинці пекли з творогом, потім з шоколадом люблять діти, ну, іноді з рибкою. Ну, я не знаю, не вважаю про тим, каким-то, що його там празднують. Ну, знаю, що це великий праздник для людей дуже добре, вони ходять в парк, там змагання якісь проводяться. Пекли блини, да. І з м'ясом робили, і з творогом робили. Нормально. Блінчики з творогом обов'язково. Це на першому місці. Ну і всякі вкусняшки. Ну, мабуть, ми в місті з мужем відмічаємо, якщо не на роботі. Тому що у мене робота как бы, така, що я графік не нормований. Коли виходить, то
місті, а ні, так з друзями іноді. Без муки, яйця і крахмал. Дуже класні виходять такі жовті і дуже тоненькі. Дуже смачні. І молоко обов'язково. Ходимо в парк, розлічення, дітей водимо. Хоч то є внуки вже, а не дітей. Ну, а внуки вже такі. Одні здорові, а другі можна ще й повезти. Про що на воскресіння? Це да, тут іде ціла неділя. Прощать всіх треба, вибачення просить у всіх. Майже 500 легкоатлетів з усієї України з'їхались до Сум, аби позмагатися за титул чемпіона і можливість участі у чемпіонаті світу, який пройде у Великобританії. Змагання приймав легкоатлетичний манеж Сум-ДУ, який входить до структури Східного центру олімпійської підготовки. Відкриття національного зимового атлетичного сезону проходить у Сумах. Протягом 3 днів на манежі свої сили випробовують 463 атлети, з яких 56 сумчан. Ці змагання є відбірковими перед чемпіонатом світу, що пройде у березні у місті Бірмінгем, Великобританія. В цьому чемпіонаті приймають участь провідні атлети України, призери чемпіонатів світу, призери Олімпійських ігор. Буде височенний рівень конкуренції. Ми очікуємо сьогодні жорстку конкуренцію в секторі для штовхання ядра, у бігові на 60 метрів, у бігові на 400 метрів пройдуть на півфінали. І зараз ми бачимо, що арена сіяє, на арені дуже багато зірок. Зірковий склад забезпечений, організація на найвищому рівні, чекає найвищих результатів. Одночасно на доріжках проходять змагання зі стрибків у висоту, у довжину, стрибків із жердиною та змагання зі штовхання ядра. Поборотись за звання чемпіона з'їхали спортсмени з усіх областей України. І все заради однієї мети. Потрапити на чемпіонат світу, звісно, зимовий чемпіонат світу. Чемпіонат України з легкої атлетики проходить у манежі Сум-ДУ, який з 1 січня є частиною Східного центру олімпійської підготовки легкоатлетів. Ще один західний створили у Луцьку. Сьогодні Сумщина є одним із лідерів областей України з легкої атлетики, безперечно. Тому що з початку цього року це вже більше 5-й всеукраїнський чемпіонат з легкої атлетики різних вікових груп, який приймає легкоатлетичний манеж і Сумщина. З 1 січня цього року найкращі легкоатлети України навчаються, змагаються і проводять учбово-тренувальну територію саме на території міста Суми, на території легкоатлетичного манежу. На сьогодні це місто Суми є базовим для проведення зимових чемпіонатів з легкої атлетики. І ми вважаємо, що це і дає можливість розвитку нашим спортсменам міста Суми. По-перше, молодь може прийти подивитися, поболівати за наших спортсменів, взяти приклад і теж стати видатним спортсменом. На спортивних доріжках десятки спортсменів, а на аренах сотні вболівальників. Манеж супер, атмосфера дуже крута і, звісно, під аплодисменти сумського манежу завжди краще всього пригається. Підтримувати спортсменів слід не лише на змаганнях, а й в процесі підготовки, говорить міський голова. Адже результат залежить від умов, у яких тренуються майбутні та діючі чемпіони. Сумщина має всі шанси стати спортивною столицею України. Підтвердженням тому – Олімпійська збірна України, у якій найбільше представників саме нашої області. Для нас це дуже важливо, тому що ми пропагуємо спорт не тільки в Сумах, не тільки в Сумській області, а ми своїми досягненнями покажемо всім Україні, що в Сумах спорт є. Ми намагаємося все зробити, щоб Сумщина стала спортивною столицею. Зараз у нас Луцьк є конкурентом, але я думаю, що все ж таки на території Північної і Східної України ми намагаємося бути єдиними. Це мінімальне наше завдання, а максимум завдання, щоб ми в усій Україні були спортивним центром. Найкращих спортсменів і тренерів на відкритті чемпіонату нагородили почесними відзнаками та грамотами Федерації легкої атлетики України. Загалом змагання тривали з 9 до 11 лютого. Командний залік чемпіонату і серед дорослих, і серед молоді у багатоборстві виграла Київська область. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Чемпіонат світу з індор-хокею у Берліні не приніс збірній Україні медалей, але вивів її у четвірку кращих у світі. Збірна під керівництвом Світлани Макаєвої, яка складається з гравців муніципального клубу «Сумчанка», показала найвищий рівень майстерності. Яскраві моменти світової першості фільмувала знімальна група ATV. Тож зовсім скоро дивіться на нашому каналі історію про волю до перемоги, дружбу і патріотизм. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з ATV.